Рідне село гідно зустрічає героя, мужнього захисника, справжнього українця Аліка Фегера. Чоловік загинув смертю хоробрих у бою за рідну землю. Сьогодні рідні та друзі віддають йому останню шану. І сьогодні не тільки лаву військо, не тільки Вернікоропицькому ОТГСку, це скорб всієї нашої держави. І з кожним воїном, який так скоропостижно уходить у вічність, зменшується число наших воїнів. Зменшується число тих людей, які сознательно пішли захищати нашу державу. Які пішли, щоб над їхнім домом, над їхню родину світило сонечко. Алік Олександрович Фегел народився 12 вересня 1987 року у селі Лалово, що на Мукачівщині. Закарпатець не міг залишатися осторонь подій у державі, тому, не вагаючись, уступив у лави Збройних сил на початку 2023 року. Був добровольцем, адже прагнув вибороти мирне небо для донечки Емілії. Побратими згадують його як хороброго, відчайдушного та доблесного воїна. З ним не страшно було йти у бій, адже герой знав, що боронить своє. Чоловік поповнив ряди 36-ї бригади морської піхоти. Хороший, веселий, обичний хлопець, завжди хотів щось міняти. Може, це і його толкнуло на те, що він пішов туди. Як сім'янин, людина старалася. Для мене він був другом, а тепер побратим. В моєму серці він буде завжди свята людина. Він пішов захищати нашу свободу, наших людей. І знав, що у нього є діти, і він знав, заради кого він туди йде. Він осознательно там був. Він один із ліпших. І він завжди буде ліпший. І навіть у наших пам'яті патріотів, пам'яті людей, українців. Під час виконання бойового завдання у запеклому протистоянні з ворогом на Запорізькому напрямку чоловік віддав за батьківщину найдорожче – власне життя. Серце героя перестало битися 21 червня 2023 року. Залишаються батьки без сина. Залишається село без родини. У Аліка Фегела залишилася цивільна дружина, однорічна донька Емілія та батьки. Висловлюємо щирі співчуття рідним захисника. Дякуємо за самовіддану боротьбу, за несламність духу, за те, що захищав свободу рідної держави до останнього подиху. Пам'ять про подвиг закарпатця житиме у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.